Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Американська конгресвумен Вікторія Спарц знову звинуватила праву руку Зеленського Андрія Єрмака в ухваленні низки рішень, які завдали шкоди країні та при цьому принесли користь Росії. Про нібито особливі стосунки Єрмака з росіянами розмови в українському політикумі ходили вже давно, і опозиція активно розкручувала цю тему щодо війни. Але тепер, мабуть, уперше про це було публічно оголошено на міжнародному рівні. Та ще й на фоні військової агресії, під час якої голова Офісу президента неодноразово різко висловлювався на адресу Росії. Конгресвумен звинувачує Єрмака у провалі мирних перемовин з Росією, саботування підготовки до великої війни, затягування призначення голів антикорупційних органів, здачі росіянам Херсона і Маріуполя, зриві операції щодо вагнерівців тощо. При цьому Спарц зауважує, що президент Зеленський у цей час тяжко працює для створення союзів із західними колами. В той же час прийняття президентом певних посадовців та певних людей формує керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров. Про це в інтерв'ю главкому розповів генерал Сергій Кривонос. Генерал прокоментував інформацію про те, що Генштаб його заяви називає такими, які мають ознаки дискредитації вищого військово-політичного керівництва держави, що є неприпустимим під час правового режиму воєнного стану. От хто конкретно це говорив про дискредитацію? Це говорив очільник Генерального штабу? Ні, це говорив головнокомандувач? Ні. Це говорив клерк, при всій повазі до клерка, якому це сказали зробити. Перші особи Збройних сил цього не говорили. Я сприймаю інформацію від тих, хто безпосередньо керує Збройними силами. Головнокомандувача генерала Сирського. Я не підпорядковуюся представникам Генштабу, клеркам, пояснив військовий. Така заява Генштабу, вважає генерал Кривонос, пішла від оточення президента. Звичайно, я знаю, звідки ця заява Генштабу пішла. Від оточення президента, безпосередньо пана Єрмака та його заступників. Вони формують точку зору президента з прийняття певних посадовців та певних людей. Керівник Офісу президента Андрій Єрмак та його заступники Роман Машовець та Олег Татаров формують точку зору президента, уточнив військовий. Він пояснив, що хоча юридично президент є верховним головнокомандувачем, кожен може сам зробити висновок, хто фактично керує бойовими діями. Де юре президент є верховним головнокомандувачем. Підкреслюю слово де юре, але де-факто вже кожен українець зможе зробити висновок сам, спираючись на ту ситуацію, яка складається зараз в країні. Я все сказав і навіть більше, розумна людина зрозуміє, підкреслив Сергій Кривонос. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом.